гранти для ветеранів говоримо у цьому відео. Вітаю, я Мар'яна Кобеля, експертка у сфері залучення грантових ресурсів і авторка цього ютуб-каналу «Час змін». Хто до нас доєднався вперше? Роз'ясню, ви знаходитеся на єдиному в Україні ютуб-каналі про гранти, про грантові конкурси, про грантові можливості. Називається «Час змін». Отож, якщо ви до нас доєдналися вперше, я вам рекомендую підписатися на цей канал, щоб не пропускати корисні відеорекомендації на тему, як отримати грант. Адже грантів в Україні на даний момент дуже багато, а буде ще більше. Отже, ви підписуйтеся, не забудьте поставити лайк під відео і поширити цю інформацію. Можливо, вона вкрай важливою буде для ваших друзів, колег, знайомих. Отже, ставите лайк, поширюйте та підписуйтеся, а я переходжу, власне, до тієї презентації, яку я вам підготувала сьогодні. Отже, тема заявлена – гранти для ветеранів та членів їх родин. На сьогоднішній день держава дбає про те, щоб допомогти розвивати бізнес ветеранам та членам їх родин. Отож, сьогодні є грантові можливості. І ми будемо говорити про те, які є грантові програми для ветеранів та членів їх сімей, на що, в принципі, можна отримати грантове фінансування, да? Що можна купити, придбати, і витратити грантові ресурси у випадку отримання гранту. Яку суму грантового фінансування можна отримати, на які проєкти, які обмеження по відсоткам є, які можливості є. Про суми фінансування трішки згодом. Звичайно, що не обійду увагою умови отримання грантового фінансування. Їх не так багато для ветеранів та членів їх родин, але все ж вони є і варто вам про це знати. Ну і, звичайно, відкриває наш перелік грантових можливостей програма «Є-робота». Ви, мабуть, вже про неї неодноразово чули. І зовсім нещодавно в рамках цієї програми з'явилися додаткові колосальні можливості для ветеранів та членів їх родин з дещо м'якими, я б так сказала, умовами. Зараз обов'язково буду і про умови також розповідати. Отже, який розмір гранту можна отримати в рамках програми «Є-робота», якщо ви ветеран, учасник бойових дій чи член родини таких? Перший варіант – до 250 тисяч гривень, і виникає зобов'язання перед державою створити одне робоче місце. Є інший варіант – до 500 тисяч гривень можна отримати на бізнес, але потрібно працевлаштувати двох осіб, ну і сума гранту може покривати до 70% запланованого бюджету на ваш проєкт, на ваш бізнес. До 1 мільйона гривень можна отримати для ветерана за умови, що буде працевлаштовано 4 фахівця, так, двоє з них повинні бути учасниками бойових дій. І важливо, що 70% гранту може покривати 70% ваших потреб, це може бути сумою гранту. Ось ці умови дуже важливо для себе запам'ятати, тому що від цього залежить успіх у грантовому фінансуванні. Якщо дотримаєтеся цих вимог грантодавця, да, цієї програми, то маєте високі шанси. Ну, а тепер таке питання. На що можна витратити грантові ресурси, скористатися ними, так? Тут дуже-дуже багато різних можливостей. І почнемо, звичайно, з того, що якщо ви відкриваєте бізнес чи розвиваєте свій бізнес, вам потрібно і меблі, і обладнання, і, можливо, транспортні засоби для комерційного використання, так? Іноді програмне забезпечення, щоправда, ліцензійне необхідне, так? Ви можете придбати лише ліцензійне. І на програмне забезпечення можна витратити не більше 50% суми грантового фінансування. Щоправда, на меблі і обладнання можна витратити всі 100% грантового фінансування. Про це також потрібно пам'ятати. Сировину, матеріали, товари та послуги, необхідні для реалізації бізнес-плану, а також тварини чи саджанці, ну якщо ви таким бізнесом займаєтеся, то до 70% суми гранту ви можете спрямувати на такі витрати.
Як же ж без маркетингу, без реклами? Звичайно, що для просування свого бізнесу вам потрібно його рекламувати, правда ж? В цій програмі передбачено, що до 10% суми грантових коштів ви можете спрямувати на затрати, на витрати маркетолога, на сайт, на вивіску, на якісь рекламні ще інтеграції і так далі, і так далі. Про це пам'ятайте, це завжди вітається експертами, тому що реклама, що правильно, вона двигун прогресу. Йдемо далі. Оренда нежитлових приміщень. Варто пам'ятати про обмеження до 25% суми гранту. Оренда обладнання до 30% суми гранту. Лізинг обладнання, крім власних транспортних засобів, до 50% суми гранту і придбання франшизи. Також така новація для ветеранів. Скажу вам, що я коли ознайомилася із цими вимогами програми, із цими новими правилами, я приємно була здивованою, адже набагато лояльніша ця програма ставиться на даний момент до заявників. Ну, відповідно, тому що така цільова аудиторія – ветерани та члени їх родин. Чи виникають зобов'язання перед державою? І багато таких злих язиків так говорить, що ой, тут суму гранту потрібно повертати, і ще працевлаштовувати багато осіб, 25 і більше. Ну, знаєте, коли є багато інформації, вона може переплутуватися в голові, і тоді виходить, що недостовірно, ви розумієте її. Звичайно, що зобов'язання перед державою є, але які, ось, власне, на цьому слайді дуже чітко я вам демонструю. Створити певну кількість робочих місць, певну кількість відповідно тій сумі грантового фінансування, яку ви просите. Пам'ятаєте? 250 тисяч гривень, значить, одну особу повинні працевлаштувати. Якщо 500 тисяч гривень, дві особи потрібно працевлаштувати. І якщо до 1 мільйона гривень, потрібно працевлаштувати чотирьох. І пам'ятаєте, обов'язково вимоги до двох із них, щоб вони були цієї цільової аудиторії. Потрібно проводити свою бізнес-діяльність не менше 3 років. Звичайно, що, якщо вам дають кошти, вам необхідно ними користуватися ефективно, прибуток отримувати, сплачувати податки зрештою. Так, звичайно, тому і є ця вимога як мінімум 3 роки працювати від дати отримання грантового фінансування. Сплачувати податки, так, офіційно працювати, потрібно і показувати фінансові звіти, сплачувати податки і так далі. Звичайно, що це не протіньовий бізнес. Ну і важливо працевлаштувати ось ту кількість людей впродовж 6 місяців з моменту отримання коштів. І обов'язково підписати контракт з цими людьми щонайменше на 2 роки. Так, це зобов'язання перед державою, це такий запобіжник, так, держава встановлює, щоб не було ніяких негативних моментів. Державі цікаво дати вам кошти, що ви отримували прибуток, наповнювали бюджет, сплачували податки, працевлаштовували людей. Тому, будь ласка, я думаю, що не важко дотримуватися цих вимог, якщо ти офіційно працюєш, якщо ти налаштований на роботу, так, а не на щось інше. Хто може подати заявку на грантове фінансування? Тут такий цікавий перелік для цільової аудиторії. Грантова програма взагалі створена для учасників бойових дій і осіб з інвалідністю, яка була набута під час війни, а також для їхніх чоловіків або дружин. Так? Грант може отримати як нині діючий ФОП, фізична особа-підприємець, так і фізична особа, яка ще не сформалізувала свою діяльність в будь-яку організаційно-правову форму і просто ще тільки мріє про відкриття власного бізнесу. Тобто, пам'ятаємо, і ФОПи, і просто фізичні особи-підприємці. В даному випадку, коли фізична особа не є підприємцем, ви розробляєте бізнес-план, надсилаєте, і у випадку, якщо вам грантова програма погоджує ваш бізнес-план, тобто підтримує вас грантом, звичайно, тільки тоді ви поспішаєте зареєструватися, офіційно оформити свою діяльність. Тільки тоді. Зараз, перед тим, як ви тільки ще збираєтесь подавати, не потрібно. Як отримати грант? Крок номер 1. Зареєструватися на Dia.gov.ua. Обов'язково. Дуже легенько це все проходиться. Повірте, неодноразово ми допомагали
таким клієнтам, які не могли з тим справитися. Дуже легко це робиться. За допомогою електронного підпису також не виникне проблем, ну, а раптом є ж інструкції, тому, будь ласка, користуйтеся. Заповнити онлайн-заявку. Тут така цікавинка, я мушу деталізувати. В програмі зазначено, що на заповнення цієї онлайн-заявки потрібно буквально 15-20 хвилин, ну, тобто небагато, так? І заявники, які чекають до дедлайну, думають, а, в мене ще є час, 20-15 хвилин я ще виділю. Але, направду, ця онлайн-заявка – це тільки такий вершечок айсбергу, там потрібно просто вносити найочевиднішу інформацію про те, хто подає, описати себе, свою діяльність, там ще якісь декілька питань. І, звичайно, на це потрібно всього лише 15-20 хвилин. Але, насправді, левову частину трудозатрат, ось цих годин на підготовку бізнес-плану, йде на формування відповідно цієї описової частини і фінансової частини бізнес-плану. Ну, з ними ознайомитися можна, звичайно, що на сайті Dia.gov.ua собі завантажити і подивитися всі вимоги до формування. Але пам'ятайте, що на це собі залишаєте значну частину часу, декілька днів, декілька тижнів, як кому знадобиться. Направду, якщо ви тому ніде не вчилися, як формувати пакет документів на участь у грантових конкурсах. Да? Якщо ви не вчилися працювати з грантами, то вам буде, направду, важко сформувати якісну проєктну пропозицію. Отже, якщо ви все-таки наважуєтеся самостійно пройти цей шлях, ви залишаєте для себе більше часу. А щоб вам полегшити цей шлях по формуванню бізнес-плану, в попередніх наших відео є покрокова інструкція, як сформувати описову частину, як сформувати фінансову частину. Час змін працює для вас у вільному форматі на YouTube-каналі «Час змін». Ознайомлюйтеся з цими інформацією, з цією інформацією і отримуйте грантове фінансування. Коли ви сформуєте бізнес-план, сформуєте онлайн-заявку, то вам необхідно просто буде підписати цифровим підписом все те, що ви надсилаєте на участь у грантовому конкурсі. Тут я мушу таку рекомендацію вам дати, що слідкуйте уважно, якщо у вас раптом декілька цифрових підписів, а так буває, так? От, наприклад, я як ФОП маю свій цифровий підпис, я як фізична особа маю цифровий підпис, тобто слідкуйте за тим, щоб ви не переплутали, від кого подаєте заявку, той і цифровий підпис повинен бути. На цьому дуже багато, до речі, заявників проколюється. Зверніть, будь ласка, увагу, що якщо заяву подає дружина або чоловік, то ветеран має погодити її за допомогою свого електронного підпису. Ну, зрозуміло. Чому? Тому що програма для підтримки ветеранів та членів їх родин. Якщо раптом вам потрібна допомога по підготовці виграшного пакету документів, ми тут, Центр розвитку «Час змін», вам допоможемо з тим. Ми готуємо пакет документів під ключ, і наші заявки, наші бізнес-плани, які ми готуємо, виграють, і люди отримують з нами грантове фінансування. Тому ви можете як замовити цю заявку під ключ, бачите на екрані зараз QR-код, або ж навчитися це самостійно робити на нашому онлайн-курсі з написання грантових проєктів. І вам буде корисно не тільки залучати від дії бізнес, да, гранти, але й подавати на інші програми. Тобто не тільки є робота, є гранти для ветеранів та членів їх родин. Я про це, до речі, буду сьогодні говорити, які ще є гранти. Наступна можливість – це мікрофінансування бізнесу ветеранів та членів їх родин від Українського ветеранського фонду. Мені дуже подобається, як вони оновили свій логотип задля промоції цього гранту. Дивіться, ну класно, правда ж, креативні люди, тому респект, хто тим займається, так, в цьому фонді. Ну, це так від себе, тому що, направду, дуже симпатично вийшло. Ідемо по цій програмі. Отже, Український ветеранський фонд пропонує гранти для підтримки ветеранів. Хто може подати заявку?
Суми гранту до 20 тисяч гривень. Це мікро-мікрогрантове фінансування, але для мікробізнесу воно може бути доволі помічним, правда ж? На ці кошти можна придбати товари і обладнання для ведення власної справи. Подати заявку можуть ветерани, ветеранки, якщо гендерно збалансувати, так? Дружини, чоловік, батько, матір, дитина, у тому числі усиновлена учасника або учасниці бойових дій, а також загиблих захисників. Ось тут буквально цитата з фонду, тому чітко розумієте, хто може подати заявочку на фінансування в цьому фонді. Далі, як отримати грант? Потрібно мати паспорт заявника з пропискою. Тут я також мушу рекомендацію зробити. Прослідкуйте, щоб у вас він був діючим. Паспорт мусить бути чинним, щоб була своєчасно вклеєна фото, так, світлина, тому що це може бути причиною відмови. Ну, фото не вклеєне своєчасно, звичайно, що паспорт не є чинним. Виписку чи витяг з єдиного державного реєстру про ФОПа чи самозайняту особу і документ, що підтверджує статус ветерана. Це може бути посвідчення учасника бойових дій, посвідчення особи з інвалідністю внаслідок війни, про це важливо пам'ятати, і посвідчення учасника війни. Ось такі категорії мають право отримувати грантове фінансування в рамках цієї програми. Документ, що підтверджує спільне проживання з ветераном до війни. Це також потрібно доєднати до пакету документів. Цими документами може бути свідоцтво про одруження і свідоцтво про народження дитини. Ну і додаємо до пакету документів документи, що підтверджують покупку після 24 лютого 2022 року для роботи бізнесу. Ну, відповідно до КВЕДів, чек або видаткова накладна для підтвердження, що ви це придбали, і це вам потрібно для ведення бізнесу по КВЕДам, але обов'язково після 24 лютого придбання. І відправити заявочку, натиснути буквально ось так от одним пальчиком, і ваша заявка переходить на оцінювання експертами. Якщо вона відповідає усім вимогам, а вони не складні, правда ж, ви переконалися в тому, то після перевірки документів, повноти цього пакету документів відбувається схвалення експертами вашої заявки, і ви отримуєте кошти протягом 10 днів. Поспішіть скористатися цією можливістю, бо ця програма діє до завершення воєнного стану. Поспішіть, бо перемога вже близько, правда ж? Ми за те вболіваємо, перемога близько, а ви, щоб скористатися можливістю, подавайте хутчіше заявку. Наступна можливість від цього ж ветеранського фонду, але це можливість вже не для бізнесових проєктів, а для проєктів громадського сектору. І як зазначено на сайті, Український ветеранський фонд підтримуватиме громадські об'єднання із статусом юридичних осіб. Хто це? Це громадські організації і громадські спілки, так? Але не просто будь-які громадські організації, громадські спілки, а ті, діяльність яких пов'язана із допомогою ветерана. До прикладу, їхня діяльність повинна бути спрямована на захист прав, свобод, задоволення суспільних, економічних, соціальних, культурних та інших інтересів ветеранів та членів їх родин. Сума фінансування проєкту мінімальна, так встановлено фондом, 500 тисяч гривень, максимальна 1 мільйон. Тобто в рамках 500 мільйонів гривень ви можете отримати грант на свою діяльність, якщо ви є громадська організація або ж громадська спілка. Подавати заявку на фінансування можуть, і тут увага, кожне слово важливе, громадські об'єднання із статусом юридичної особи, громадські організації або громадські спілки, які зареєстровані відповідно до чинного законодавства, не пізніше, ніж за 2 роки до отримання фінансової підтримки та мають статус неприбуткової організації, до статутної діяльності, яких належать питання щодо захисту прав і свобод, задоволення суспільних, економічних, культурних, соціальних та інших інтересів ветеранів або членів їх сімей. Отже, кожне слово є важливим. Зареєстрована організація, статут, в статуті відповідно вказані види діяльності,
старості, ну і статус неприбутковості. Подаємо заявку, отримуємо фінансування і реалізовуємо класні, потрібні ініціативи для цільової аудиторії. Обов'язково дотримуватися хоча б одного пріоритету, який зараз з'явиться на екрані. Обов'язково. Перший пріоритет. Пріоритет цього фонду – надати менторську підтримку та консультування ветеранського підприємництва від старту до розвитку. Тобто, перше – менторство. Друге – соціальний супровід ветеранів, членів сімей таких осіб та членів сімей загиблих або померлих ветеранів війни, членів сімей загиблих, померлих, захисників та захисниць України. Тобто, другий пріоритет – це соціальний супровід. І третій пріоритет – соціальний супровід дітей ветеранів та дітей загиблих, померлих ветеранів війни, дітей загиблих, померлих, захисників та захисниць України. Ось такі три пріоритети нам дає ветеранський фонд, але варто пам'ятати, що хоча б з одним пріоритетом повинен корелюватися ваш проєкт. Як мінімум з одним. А бажано, щоб ви допомагали по всім цим трьом. Чим більше, тим краще. Правда ж? Додатки до документів, до пакету документів. Що потрібно додати? Ну, проєктна заявка, само собою, це основа основ, кошторис, термін реалізації, довідка про склад керівних органів, рішення керівних органів про участь у конкурсному відборі проєктів. Знаєте, так часто буває, що громадське об'єднання має такі правила, що тільки найвищий орган приймає рішення про такі от важливі кроки, як участь у грантовому конкурсі. Тому потрібно рішення, якщо у вас є таке правило. Гарантійний лист щодо відсутність фактів незаконного одержання та або нецільового використання бюджетних коштів. І гарантійний лист, якщо ви передбачили співфінансування когось, да, в цьому проєкті. Тобто, хто здійснює внесок в проєкт, мусить написати гарантійний лист, що так, він зобов'язується у разі виграшу гранту надати таку-то суму коштів до цього проєкту. Я вам обіцяла, що ще є гранти, окрім цих трьох, які сьогодні в презентації прозвучали. Так, вони є і їх дуже багато. Не вказано чітко, що вони для ветеранів, але ж погодьтеся, якщо вони для всіх, то для ветеранів також. Де шукати таку інформацію? Я вам зараз відкриваю можливість на нашому сайті Центру розвитку «Час змін» в рубриці «Гранти 2023». Зараз включила просто на прогортання різні-різні грантові конкурси. І ця стрічка, яка зараз гортається, вона щоденно доповнюється. Наші фахівці шукають різні грантові можливості на різних платформах, сайтах, міжнародних, національних і розміщують все тут, в цій стрічці під назвою «Гранти 2023» на сайті Центру розвитку «Час змін». Тому хто ще там не був у нас, як це? Це сайт номер один в Україні, який найбільш заповнюється інформацією про грантові ресурси. Тому я вас запрошую ознайомитися, там найактуальніша і найсвіжіша інформація. Як отримати грант? Давайте так покроково пройдемося і по цій інформації. Перший крок – це, звичайно, знайти актуальний грантовий конкурс. Шукати не важко, якщо ви знаєте, де шукати. Так? Я вам вже продемонструвала сайт «Центр розвитку «Час змін», рубрика «Гранти 2023». Відкриваєте кожного дня, просто гортаєте смужку, вона постійно-постійно оновлюється. Наші дівчата та хлопці – молодці. Так їх люблю за це, що вони своєчасно розміщують інформацію. Отже, знайшли актуальний грантовий конкурс, далі що? А далі потрібно свою ідею, яка у вас є на проєкт, свою потребу, адаптувати під конкретний грантовий конкурс. Шлях непростий, потрібно вивірити умови грантового конкурсу по 10 пунктам.
Зараз не буду по ним проходитися, тому що ми витрачаємо в школі з написання грантових проєктів час змін на це цілий модуль. Тому в нас немає стільки часу. Хто хоче ознайомитися, я запрошую до нас на навчання, там вся інструкція, як отримувати грантове фінансування. Але якщо ви самостійно будете опрацьовувати, то адаптовувати свою ідею обов'язково. Є певні формули, можливо, ви на інтуїтивному рівні зможете з тим справитися. Третій крок – написати грантовий проєкт. Розробити грантовий проєкт, викласти його в аплікаційну форму, в грантову заявку, сформувати описову частину і сформувати фінансову частину. Скажу вам, що це шлях непростий, не одноденний, це шлях на декілька днів, а можливо і тижнів. І якщо ви знаєте формули, знаєте ті показники, які потрібно відображати в грантовому проєкті, то ви маєте високі шанси на отримання грантового фінансування. Бажаю вам успіху в цьому шляху і готова допомогти. А як своїми рекомендаціями на цьому YouTube-каналі «Час змін», ви ж підписалися, правда? Так і в онлайн-школі з написання грантових проєктів. Ну і, звичайно, кому потрібна допомога по підготовці пакету документів під ключ, також ми цим займаємося. Ну і, відповідно, підготувати весь пакет документів і взяти участь у грантовому конкурсі. Далі отримати грант, якщо все успішно, експертам сподобалася ваша заявка, ви її правильно сформували, то ви маєте близько 100% шансу на отримання грантового фінансування. І це не просто голослівно я заявляю. Я тим надихаюся кожного дня, коли до нас приходять відгуки наших випускників школи з написання грантових проєктів, чи наших замовників послуги «Грантова заявка під ключ», коли дякують і озвучують суму 820 тисяч євро, класна, да, сума, отримали фінансування, благодійний фонд. Коли люди отримують на бізнес ось ці 250 тисяч гривень, майже кожного дня приходить повідомлення про те, що дякуємо, є результати, дякуємо, ми отримали грант. Тому я вам також цього бажаю. Де шукати інформацію про гранти? Отже, на сайті Центру розвитку «Час змін» даю вам QR-код, переходьте за ним, просто безоплатно користуйтеся, скільки вам потрібно, інформація вільна у доступі. Діліться з колегами, друзями, партнерами, ширте в соціальних мережах і так далі. Ну, а тепер цікава інформація, да? Від чого залежить виграш гранту? Мені це питання дуже часто ставлять. Мовляв, а що впливає на виграш гранту? Є проста діаграма, яка демонструє, від чого залежить виграш гранту. Ось подивіться, зараз на екрані ви бачите таку круглу діаграму, і більша частина цієї діаграми – це якість заявки. Тобто якість того пакету документів, який ви формуєте, він складається з описової частини, а вона має в свою чергу близько 10 розділів. Це фінансова частина, яка має видатки, доходи. Це така складна таблиця, хто ніколи не працював з цифрами, з фінансовою інформацією, бухгалтерською. Так? Якість заявки, вона є визначальна. Чому? Тому що експерти оцінюють саме її балами. Я в Українському культурному фонді декілька років підряд була експертом. Я оцінювала десятки проєктних пропозицій. І я знаю, що від кількості моїх балів, які я даю за певний розділ, залежить те, який бал отримує в остаточному результаті ця заявка. Тому вам кажу, що написати правильно заявку – це успіх. Звичайно, що важливо потрапити до пріоритету фондів, дотриматися всіх критеріїв прийнятності до заявника, до суми фінансування, до видів діяльності і так далі. Ну і, звичайно, що мати хорошу ділову репутацію. Скажу, що для програми «Є робота» надважливим є хороші ділові репутації. Увага! Хороша кредитна історія. Якщо кредити є і ви їх справно погашаєте – супер. Якщо кредитів немає – також супер. Але якщо кредити є, але ви маєте заборгованості – це погано. Друге – відсутність кримінальних адміністративних проваджень в судах по заявникові. Відсутність заборгованості по податкам чи будь-якихось інших заборгованостей перед іншими фондами. І така родзиночка, да, на тортику – дійсність паспорта. Важливо, щоб світлина була своєчасно вклеєна і, власне, ви скористалися тим паспортом, який у вас дійсний. Це також пам'ятайте.
Ми можемо вам допомогти. Нагадую, онлайн-курс написання грантових проєктів «Час змін». Кожного місяця ми проводимо навчання. Кожного місяця у нас десятки випускників, які потім успішно використовують грантові ресурси. Просто ми їх навчаємо, як це робити, як знайти правильно конкурс, як адаптувати свою ідею під конкурс, як розробити виграшний грантовий проєкт. Ну і друга послуга – грантова заявка під ключ за QR-кодом, хто не має часу і може собі дозволити доєднатися до когорти професіоналів, довірити нам цю роботу, ми формуємо виграшні проєктні пропозиції. За QR-кодом можна замовити таку послугу. Або ж в коментарях під відео напишіть, що саме вам потрібно, яка послуга, і наші фахівці одразу відреагують на ваш запит. Отже, як ми можемо вам допомогти? По двом пунктам, як мінімум, залишайте заявочки або в коментарях, або за QR-кодом. Ну і в кого залишається ще запитання, Центр розвитку «Час змін», YouTube-канал «Час змін» і моя особиста сторінка в Instagram. Я там активно веду блог, розповідаю про грантові можливості і вас запрошую доєднатися до моєї сторінки. До речі, дуже часто на ній розміщую інформацію про актуальні грантові конкурси. Ну, а на цьому YouTube-каналі кожного дня інформація про актуальні грантові конкурси. Цікаво? Ну, тоді підписуйтеся. Завершується презентація, але не завершується наша робота з вами. Нагадаю, ви знаходитеся на єдиному в Україні YouTube-каналі про гранти, про грантові можливості. Тому погуляйте по ньому, подивіться на інші відео, подивіться інтерв'ю з представниками фондів та фінансових організацій про ті фінансові можливості, які є на даний момент. Подивіться мої рекомендації на тему, як отримати грант. Подивіться кожного дня оці коротенькі відео-шорти про те, які ж, в принципі, є на даний момент грантові можливості. Я вам бажаю успіху в залученні грантових ресурсів. Їх є дуже багато на сьогоднішній день для кожного з вас. Використовуйте грантові можливості, дивіться наш YouTube-канал. Я з вами прощаюся, але ненадовго. Незабаром буде інше корисне відео. Підписуйтеся на канал, ставте лайк і поширюйте відео. На все добре!